побачити архів з іншого боку або ж побувати у тих кутках, куди не може потрапити пересічний громадянин. Така можливість випадає досить рідко. Цю будівлю називають серцевиною архітектурної спадщини міста. Ми ж побачили її у дещо незвичному форматі. Поєднання екскурсії, поєднання блог-туру, ну і своєрідний презентаційний розвінчувальний захід про міфи, факти і реалії Державного архіву Вінницької області. Пам'ятаю свої емоції дитинства, коли дивився на цей величезний будинок в центрі міста, якому ніколи вночі не світились вікна, що там знаходилось, хто там жив, крім привидів, я не міг уявити. Так. Але сьогодні вже трошки краще знаю про внутрішнє начиння цієї будівлі. Тому навіть просто з точки зору інтересу, з точки зору якогось розуміння своєї історії свого міста, це корисно. Тут зберігаються не просто старі документи, це історія нашого міста й області та згадки про перших вінничан. За часи свого існування будівля виконувала біля десятка призначень. Це був і монастир, і чоловіча гімназія, військові казарми, друкарня та навіть спортивна зала. Тут вирішувались головні питання самоврядування. В цих стінах збирався сейм Браславського воєводства. Це не просто культова споруда, це не просто споруда, де городяни західного католицького віросповідання приходили своїми проханнями до Бога. Ці стіни пам'ятають дуже багато політичних суперечок, ці стіни пам'ятають дуже багато сварок, криків, бійок і, чого гріха таїти, кровопролиття. Фонд обласного архіву налічує 1,5 мільйона справ. Більшість з них зберігається саме в головному корпусі. Тут вони зберігаються не на простих поличках, а з допомогою особливих металевих конструкцій. Оскільки і самі стелажі, і навіть, можливо, більше самі справи, папір досить важкий, коли зібраний в окремі щільні такі справи, вони мають дуже велику вагу, і тому от збудована була така своєрідна конструкція, скелет такий, рознесли вагу цю на стіни, перенесли фактично на підлогу, немає тиску, тому що якби був тиск, то очевидно друге сховище, яке внизу, в напівпідвалі, до нього просто би провалилися. Єдиний привид минулого, який непокоїть архівістів – це дуст, яким оброблені деякі документи повоєнних років. З ними небезпечно працювати та їх неможливо видавати дослідникам. Проте тут поступово роблять електронні копії таких документів. Ну, дуже впечатлило іменно розміщення, конкретно от в такому, будемо говорити, так, древньому сооруженні. От, тобто види, ці сводчаті потолки, полутораметрові стіни, серед яких розположені стелажі з документами, це впечатляє. Найбільше вразило, мабуть, об'єм цих всіх архівів і наскільки вони старовинні є, тобто вже більше 100 років документам, які тут зберігаються. Потрапити до спецфонду та познайомитись із секретами обласного архіву вінницьким журналістам та блогерам вдалося завдяки унікальному заходу, який організували представники спільноти «Історія Вінниці» та керівництва закладу. Звичайні користувачі архіву потрапляють лише до читальної зали. Жодних незвичностей тут немає. Проте у будь-якому випадку тут кожен може доторкнутись до справжніх історичних пам'яток. Дар'я Хижнікова, Аркадій Патов. Новини. Телеканал Еверест.